На каналі радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля». У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі! Вони воювали і билися, як леви, за Бахмут, Авдіївку, звільняли від окупантів Київ та Київську область, Херсон і Херсонщину. Відзначилися відвагою та стійкістю на Запорізькому напрямку, а нині воюють на Харківському. Вони скрізь де гаряче. На росіян вони наводять жах лише самою згадкою про себе. Для українців є прикладом звитяги та мужності в цій великій війні. Бійці легендарної 3-ї окремої штурмової бригади. Сьогодні вони гості «Української хвилі». Вітаємо вас і слава Україні! Героям слава! Багато сьогодні велелюдно в нашій студії. Прошу, назвіться, якщо можна, так, як вас можна представити. І починаємо, переходимо до розмови. Я боєць 1-го штурмового батальйона, позивний мій Лео. Я боєць 3-го штурмового батальйона Ангел. Я боєць 2-го штурмового батальйону взводу десептиконів, друг ГАЦ. Я боєць 1-го механізованого батальйону ЖБ. Хлопці, тур Європою вашого батальйону. Яка головна мета? Розкажіть про тур, як він відбувається, і яка мета зустрічі в Литві, на що ви розраховуєте? Як завжди. Дивіться, наш тур розрахований взагалі на буквально живе спілкування з українцями. У нас є певні непорозуміння між цивільними і військовими. Ми приїхали, аби зменшити відстань між цивільними і військовими, щоб поспілкуватися з ними, щоб вони зрозуміли, що як у нас все відбувається, розповісти про свої битові речі, розповісти, як ми там працюємо на війні. І взагалі найголовніша мета в нас – це об'єднати українське суспільство. Оскільки ми забуваємо про те, що в нас відбувається, а в нас відбувається велика жахлива кривава війна. І ми приїхали для того, щоб розповісти українцям, що нам треба об'єднатися знов для спільної мети, аби виграти цю війну. Та й взагалі відповісти на їхні питання, бо багато в кого є просто звичайні якісь питання, аби тобі поцікавитися, як ми живемо, що відбувається, що куди. Ну, це якщо дуже-дуже коротко, так от стисло. Хтось доповнив? Це все, це основна мета. Значить, наскільки я розумію, головна мета – донести інформацію про події на фронті і зменшити оце от розділення в суспільстві, яке, напевно, почало з'являтися наприкінці 22-го року, коли багато розмов стало про політику, про інші якісь речі, які не стосуються безпосередньо бойових дій, опору ворогу і так далі. В чому, на вашу думку, причина цього, ну, така глибинна розділення? Чи це як порушення логіки причин-наслідків? Чи нерозуміння, за що ця світоглядна війна з ворогом, адже вона є світоглядною, і в корені цієї війни лежить намір знищити Росією нашу мову, культуру і всі ці базові речі, проти яких посталася жахлива імперія? Я дам питання на цю відповідь. Розділення як такого нема. Просто наша ціль, я уточню, зменшення прірви між військовим світом і цивільним. Для розуміння людей, взагалі, що відбувається зараз в бойових діях, не безпосередньо від військових. І в Європі це просто ми їздимо, дізнаємося, хто як допомагає, ну, взагалі, багато різних фактів, тому що в Україні це, ну, не так видно. Та й, як Гад сказав, про побутові речі поговорити, людям дуже цікаво дізнатися різні моменти, тому якось так. Ну, я так розумію, що все одно, вболіваючи за Україну, ви так чи інакше розумієте, що відбувається зараз в інформаційному просторі також. І от зараз ми всі, і військові, і цивільні, бачимо фактично прецедент того, що чого не було раніше, мені здається, до цієї великої війни, що фактично відкрили так звану скриньку Пандори. Тобто, за певних умов і військові, і цивільні дозволяють собі критикувати дії військових командирів. Як ставитися до цього? Чи припустимо це, і чи не зашкодить, власне, це нашій армії, яка фактично, вона то вийшла з того, з Радянщини, але зараз, фактично, через війну, як Фенікс, через самоспалення, набуває нових рис і стає справжньою армією? Дивіться, давайте я дам відповідь. Я скажу по своєму підрозділу. Я не можу аналізувати інші підрозділи і взагалі ЗСУ в цілому. Я можу аналізувати лише ту роботу, яку я роблю на лінії зіткнення і з якими задачами я стикаюсь. Тому, дивіться, в моєму підрозділу дуже класна командування, дуже класне в плані організації, тому ми зараз показуємо ті результати, які ви бачите. Бачите дуже багато звільненої території.
завдяки нашому командиру Білецькому, який приложує дуже великий вклад для цього. Просто найкращий командир, я вважаю, він є найкращим командиром. І я можу відповідати особисто за свій підрозділ, який безпосередньо несе активну участь у звільненні нашої території. Ми робимо все від себе залежне, і ми не можемо просто критикувати чи аналізувати інші підрозділи. Це моя думка особиста. Ну, а я додам, типу, я не знаю, звідки з'явився цей міф, що всі військові там, коротше, лізуть в інформаційне поле і розбираються в чомусь там. Особисто я на своєму прикладі скажу, що мій підрозділ, ми просто воюємо, ми не займаємося ніякими там інформаційними історіями, які відбуваються. У нас просто немає на це часу, буквально немає часу. Нам треба воювати, звільняти свою країну, а не займатися якимись срачами в інтернетах. Ну, загалом це припустимо зараз? Ні, ну тому що як може цивільна людина коментувати військову справу, якщо вона в цьому не розбирається? Це ж ненормально. Ну, всі, хто мають зухвалість коментувати будь-які дії військових, ну, і приходьте до мене, подивимося, як ви будете коментувати це на передовій. Полі бою. Ну, типу, жорстко сказав, але, ну, буквально в прямому сенсі цього слова. Хлопці, дивіться, за кордоном знаходяться багато чоловіків зараз. З тих чи інших причин, чи за сімейними обставинами. Ну, в принципі, питання загалом ми, в принципі, зрозуміли. Я закінчу питання. У когось троє дітей, у когось дитина з інвалідністю, але хтось приїхав при цьому, скажімо, 10 років живе, 20. Ви розраховуєте на те, що когось з цих людей ви зможете загітувати, щоб вони повернулися додому? І чи розрізняєте ви категорії цих людей, тому що у одніх є об'єктивні причини, інші можуть повернутися. Ну, дивіться, я так, скажу чесно. Вам на своїм прикладі, наприклад. Я, проживши тут в Європі 13 років до початку повномасштабки, я вступив в лави ЗСУ на 28 лютого. Це 24-го почалась війна, 28-го я вступив в лави. В кожного є своє розуміння, в кожного є своя думка. Кожен вважає по-своєму. Я, мій обов'язок просто було приїхати і захищати свою землю. Кожен вважає по-різному. Кожен хтось хоче захищати землю, хтось по тих чи інших причинах не може це робити, але він може донатити, може допомагати іншими способами. Якщо він фізично не може воювати, він може допомагати іншим. І, наприклад, донат – це дуже важливо. Зараз в даній ситуації це люба допомога, яка буде йти від тієї людини, вона буде просто приносити дуже велику силу для ЗСУ. Я також приєднаюся. Повертаючись до вашого європейського туру, ви говорите про те, що одна з головних ідей – донести людям, що ідеологія Третьої штурмової – це не нацизм. Чому і як? Чи вдається вам достукатися до європейців? І взагалі, от хто приходить на ваші зустрічі, тому що Вільнюс – це вже якби завершальна, я так розумію, точка у європейському турне. Хто приходить? Який вік людей? Чим вони цікавляться? Ну і головне, все-таки, чи достукалися ви за цей час з тими ідеями, які ви хочете донести? Привіт, я Данило, я волонтер і ведучий Двіжа. Я зазвичай відповідаю на питання проєкту самого Двіжа. Ви сказали, що ми кажемо, що основна мета – це ідеологія. Донести, що ідеологія Третьої штурмової, да. Дослівно, чому ми не нацисти? В нас основна мета була не доводити людям, хто ми є, і не розповідати, хто ми є, а розповідати, що відбувається в країні. Тема з оцією штукою з нацизмом почалася, коли ми приїхали в Європу, тому що це дуже вигідно покачати пропагандистським російським ЗМІ. Якщо відповідати на питання про нацизм, про конкретно, то в бригаді нацизму немає. Бригада засуджує прояви нацизму, і як логічне продовження в бригаді є безліч різних національностей, різних людей. Мені чомусь здається, що нацизм і різні національності несуміжні. Штуки. Ну, вас чують в Європі, принаймні, тому що от в Чехії, ось ми читаємо останні новини, я дивуюся, що в Чехії ще не заборонили комуністичну партію, так, але вони виходять і прямо заявляють, і це так чи інакше створює якийсь інформаційний шум. В Чехії було безліч людей з комуністичної партії, з футболками, на яких намальований Путін і написано «Володимир Володимирович Путін». Я не думаю, що люди, які підтримують людину, яка в наш час нищить просто людей і робить геноцид, вони є, типу, просто комуністами. Це проросійські налаштовані люди, які так само прирівнюються до терористів, які зараз напали на Україну. Хто приходить на ваші зустрічі зазвичай? Ну, українці, наші громадяни, громадяни інших країн, там чехи, американці, ну, поляки теж були, дивлячись, де проходив двіж. Це молодь чи люди такого середнього віку? Та різного, там і похилого віку були громадяни Чехії, похилого віку Польщі, похилого віку одиниці, але були різний вік, навіть діти приходять. І чим найчастіше цікавляться? Чим найчастіше?
Та й про підготовку, про побут, особисті історії, з боїв. Та багато чим. Бувають недоречні питання, в яких ми зовсім не компетентні, там, стосовно той же політики, МЗС і всього іншого. Ну, тобто, я розумію, для людей за кордоном це фактично можливість просто побачити бійців вживу, поговорити з ними про фронт, почути про те, як можна вступити до лав, приєднатися до війська, ну і, власне, може навіть розвіяти якісь свої певні страхи, так? Так, багато людей думає, що завжди штурмовик – це людина, яка бігає, наприклад, по окопам і суто займається штурмовими діями. Ні, у нас є безліч професій, під час яких ти не будеш напередку, а будеш займатися, наприклад, допомаганням військовому в тих чи інших в одязі, в різних сферах. Є дуже багато професій, яких можна осягнути. У нас є безліч таких моментів, як тестовий тиждень, коли людина, наприклад, може прийти до нас, просто попробувати себе в тій чи іншій сфері. Якщо їй щось підійде, вона тоді вже вибирає. Якщо не підходить, вона просто не йде по цьому шляху. Багато плюсів є, яких просто люди хочуть дізнатися про це. І ми це розповідаємо, доносимо, що так і так, дивись, в тебе є можливість. Просто звертайся, дивись і допомагай. От важливість того, багато людей приходило, запитували, чим ми можемо допомогти. І ми доносили от до них, що от і ви частинка нашої сім'ї, і тому, якщо у вас є можливість, ви можете, навіть якщо ви тут за кордоном, ви можете донатити і допомагати нам навіть у цій сфері. Я думаю, що це було дуже зараз доречно в даний час. Ну, навіть проста математика на одного штурмового бійця в нашій бригаді є 7 тилових посад. Армія – це робота. Там багато кому є місце. І навіть водіям, і електрикам. Як би ви ще могли мотивувати наших слухачів приєднатися до Сил оборони? Ти, я не знаю, що сказати. Ну, це вибір, це свій особистий дорослий вибір. Якщо ти хочеш, приєднуйся. Якщо ми тут я не знаю, що просто сказати. Типу, не для агітації якоїсь чи рекрутингу. Ми просто спілкуємося зачасту, ну, здебільшого з нашими громадянами, а там уже вони самі роблять свій вибір. Так що я не можу якось мотивувати там чи закликати до того, до вступу в лав. Ми цим тут не займаємось. Я не знаю, ну, типу, на мою особисту думку, якщо людину треба мотивувати на третій рік війни, коли в нього його домівку розбомбили, коли його сім'ю майже розстріляли, коли всю його родину взяли в полон, коли у тебе пів країни анексовано ворогом, який розстрілює твоє мирне населення, знищує міста, цивільні, інфраструктуру, просто буквально творить геноцид в 21 столітті, у тебе в країні з твоїми друзями, знайомими, близькими, як тебе треба ще мотивувати, щоб ти захищав себе в першу чергу? Я не знаю. Якщо вони подекуди досі не знайшли мотивацію в цьому, щоб захистити себе і своїх близьких, я не знаю, що їм сказати. Чи спростить ситуацію з призовом полегшення процедури, коли бойові підрозділи зможуть зараз, от уже, як пройшла інформація, напряму призивати людей, минуючи військкомати? Тобто, якщо ви зможете, третя штурмова, наприклад, вибирати людей напряму, і ТЦК не буде якось це втручатися, чи покращить це ситуацію? Та ну, ми ж до цього не дотичні, до призовного процесу. Ми відповідаємо за бойову частину бригади. Ну, ось. Я розумію, але на вашу думку. Можливо, є якісь люди, які хотіли прийти до вас, але вони потрапляють. Ну, вони можуть потрапити до нас на сайті бригади. Є алгоритм, по якому вони можуть конкретно до нас потрапити. Тобто це вже не є проблемою. Це передбачено, так? Так, так. Да, недавно передбачена ця вся справа. У нас підрозділ складається тільки з добровольців, і тому вони самі до нас приходять. У нас немає з цим проблем. Все одно я не можу не спитати, тому що все одно ми всі в одній бульбашці, так чи інакше, воно відбувається на кожному. Всі ми добре розуміємо ситуацію, яка сталася, вбивство Фаріон. Закиди до третьої штурмової зараз, вони є? І чи готові ви давати якісь коментарі? Стосовно чого? Коментарі? Стосовно того, звідки почався хейт на цю людину вже покійну. Тобто, звідки почалося оце протистояння? Чи було це протистояння зумовлено, власне, тим, що медійники також долучилися? І Таски, у нас, дивіться, у нас відповідь дуже проста. У нас протистояння з Російською Федерацією на полі бою. І ми бригада, а не якісь там медіа-агентства і так далі. Та на МВС і так далі. Ну, я вважаю, особиста думка, що вбивство людини – це погано, і треба, щоб законом це все було покарано. Людину то, котра це вчинила. Все. Тобто, дуже стисла вам відповідь. Питання в тому, що, дивіться, знову під час війни ми бачимо, як нас намагаються розколоти. Навіть з руками журналістів, да, там якесь невдало поставлене запитання, або, наприклад, свідома провокація. Про це вже говорити марно, але тим не менше це відбувається, і я думаю, це не останній випадок, який ми можемо проживати в цій війні. Нас намагаються розколоти. Яким чином нам, от ви говорите про те, щоб зменшити прірву між військовими і цивільними, цей випадок також
із цієї історії. Він страшний, він болючий, він зачіпає і військових, і цивільних, і однозначно він роз'єднує. Що робити для того, щоб все-таки в цій великій війні ми об'єдналися? Я доповню це питання. Все ж почалося з того, що питання було блогерки поставило, ну, не зовсім коректно. Хто говорить російською? З яких причин говорить російською? У мене був друг, який загинув при кордоні. Вони потрапили в засідку ДРГ. Він був казахом і, відповідно, у нас з ним, ну, ніяких не було ніколи розбіжностей в тому, що він говорить російською мовою. І зрозумілі причини, чому він говорить російською мовою. А ну, журналіст так от поставив питання некоректно, і ніхто не звертає уваги на цю першу причину, яка фактично була маніпуляцією. Я скажу, що стосовно розхитування, перевіряйте інформацію, не ведіться на російську пропаганду, бо здебільшого, типу, о, а це отак, типу, і все, і понеслось, поїхало. Перевірте краще 10 разів, а не форсіть одразу це все. І довіряйте словам військових, які безпосередньо на полі бою. А на рахунок Фаріон, я, якщо чесно, дізнався про її загибель, але взагалі як людина не знав, хто це. Тому запитання стосовно неї, я знав, що вона, пізніше мені сказали, що вона дуже виступала за українську мову, я радий, що вона це робила, але більше, ну, я коментарів не знаю. Вбивця повинен бути покараний. Я засуджую, звичайно, такі злочини, коли в нас такі відбуваються. Просто людина має бути покарана за її злочин і все. Дякую вам за коментар. Стосовно російської мови, типу, да, багато з бійців російськомовних, але наше майбутнє покоління має бути українськомовним, тому що мова має значення. Литва постійно допомагає фронту, Україні. Тут діє фонд Blue Yellow, інші фонди, які проводять загальнонаціональні акції, в тому числі з нашою телерадіокомпанією, суспільним мовником ЛРТ. Це двічі років поспіль велика акція «Радаром», де бійцям передаються комплекти індивідуального захисту, антирадари. Це повний комплект безпечного бійця. Можливо, розкажіть, як змінюється динаміка зміни потреб, що зараз потрібно 3-й штурмовій бригаді, яка допомога актуальна на даний момент, на сьогоднішній день, крім розходного матеріалу, машин і так далі. Від волонтерів? І від волонтерів, і від, ну, більших таких організацій. Як... Ну, від волонтерів треба дрони. Дрони та засоби радіоелектронної боротьби. Це must-have зараз. Чим більше у нас різних засобів, тим більше сприяння знищенню ворога. Тому багато нічого не буде. Завжди є потреба. Індивідуальний захист, про те, що ви сказали, у нас чудове забезпечення в бригаді, так що це наразі не потрібно. А от дрони, да, розхідний, здебільшого, як ви сказали, розхідний матеріал, типу машини, технічне оснащення якесь, воно завжди потрібно. І я би ще додав, для покращення нашої боєздатності потрібні снаряди. Дуже багато снарядів. Снаряди на полі бою завжди, як один снаряд, це врятований чиєсь життя. Тому я вважаю, що зараз потрібні снаряди, міни, все важке озброєння. І новітні озброєння, бо завдяки новітньому озброєнню ми зможемо ефективніше долати ворога. Тільки питання до волонтерів було, я думаю, волонтери таке не зможуть достати, братан. Зможуть, нічого страшного. Ну, литовці так точно. Литовці, мені здається, вони зможуть дістати все, що завгодно. Якщо волонтери можуть нам допомогти в цьому питанні, то я буду тільки радий. Коли ми говоримо про те, що треба потрібна свіжа кров у військо, ми не забуваємо про те, що досі законодавчо не врегульована термін служби. Що з цим робити? Як не відлякати тих людей, які, може би, прийшли, але... ну. Та мені особисто не потрібен якийсь врегульований термін, бо тому що я готовий боронити свою землю до кінця повномасштабної війни. Да, у нас в країні, ви краще задали питання, чому у нас нерегульований термін життя у людей? Ну, ти можеш просто йти, існувати собі, і все, і далі тебе не буде. Ось, краще б за це люди переймалися, не за стільки, скільки їм доведеться служити в Збройних силах або в силах оборони України. Ну, власне, це я питаю, тому що я читаю своїх друзів військових, і вони нарікають на те, що ось там уже служу від 22-го року, немає перспективи того, що десь буде демобілізація і так далі. Тобто, закид не від мене в такому разі. А яка може бути демобілізація, якщо подивіться на чисельність російського війська і подивіться на наших чисельність взагалі, не війська, навіть населення. Якщо вже боронити, то боронити до перемоги. Це моя особиста думка. Дякую.
Ну, можливо, ви могли б поділитися якимись історіями, які під час свого туру ви почули, щось цікаве розказати нашій аудиторії з інших країн під час спілкування з українцями. Тобто, якщо підсумувати трошки, да? Тобто був тур, він був досить несподіваний в тому, як він відбувався, тому що планували одну програму, потім вона по ходу змінювалася, були якісь, можливо, надзвичайні ситуації, але зрештою вже зараз можна говорити про те, що відбулося. І були відміни зустрічі, зокрема, можете про це сказати. Так, ну в першу чергу дякуємо всім українцям, котрі прийшли на ці заходи, спілкувалися з нами, були дуже ми вражені при спілкуванні з українцями, котрі дотичні до війни, котрі допомагають всебічно, тобто і публічно, і матеріально. А стосовно відмінених заходів, тобто їх відмінили через потенційну небезпеку, котру ми б могли наразити для наших відвідувачів, ось, тому відмінили. Це зв'язано з тим, що були погрози до організаторів заходів та моменти там зі зривом, тому це було відмінено. А так, все чудово, все сподобалось. Шкода, звичайно, що не змогли зустрітись з українцями, але краще, щоб все було безпечно. Ось. Ну, власне, є така нагода, дивіться, нас також буде слухати велика аудиторія. У вас є нагода, ну, до них безпосередньо звернутися, якби от провести таку хоча б 2-3 хвилини, приділити тим людям, які, можливо, б хотіли почути і побачити вас. Прошу. Я таким людям, якщо ми вже комунікуємо з ними через такі засоби, через радіо, да, через медіа, я пропоную їм зайти на YouTube-канал 3-ї окремо штурмової бригади, і в нас там є декілька випусків проєкту «Двіж». Цей проєкт вже існує рік в Україні, ми об'їздили майже всі міста України, які були можливі і де нам здавалося людям необхідне спілкування, де було багато людей. Тому перше, вони побачать одразу безліч питань, які вже були поставлені і почують відповіді. На деякі питання навіть декілька разів почують відповіді. Ну і треба буде трошки зовсім почекати, коли ми змонтуємо наш тур, викладемо і ті люди, які не змогли сьогодні долучитися до нас в Вільнюсі, або ті люди, які не змогли прийти до нас в тих країнах, де були скасовані заходи, вони зможуть подивитися і теж, можливо, отримати відповідь на свої питання. А якщо немає такої відповіді, то можна завжди в коментарях написати, і ми обов'язково на наступному двіжі дублюємо питання, які були в YouTube. Дякую. Це був один із учасників нашої сьогоднішньої розмови, ведучий заходу, які відбуваються в європейських містах. А все-таки хотілося б почути самих бійців, тобто ваші звернення до тих людей, які ось зараз вас слухають. Прошу, хоча б по хвилинці кожному, я можу знайти таку можливість. Не знаю, я скажу особисто від себе, моє звернення до всіх українців, небайдужих, які знаходяться за кордоном, це, ну, давайте почнемо щось робити, друзі. Всі чекають на перемогу, але перемога у нас буде тільки тоді, коли об'єднаються всі українці, коли ми всі зрозуміємо, що перемога — це справа рук не тільки військових, це справа рук не тільки тих, хто займається цим. Треба займатися всім. От коли ми об'єднаємося разом, як 24 лютого 22-го року, коли вся країна жила одним темпом і хотіла перемоги, всі працювали на це. Тоді в нас є всі можливі шанси вийти на кордони 91-го року. Давайте почнемо щось робити, друзі. Це ваша країна, це ваші домівки, це ваші сім'ї, ваші близькі, ваші рідні. Не жаве так просто віддасте це все російському агресору. Ну, мій заклик — це просто заклик до дій. Кожен українець, який знаходиться в Європі, може робити безліч певних там подій, аби допомагати армії. Це не тільки донати, це не тільки перевіз автівок, це не тільки там акції і протести в підтримку України. Це дуже багато ще інших там ресурсів. Та банально спростовувати російське ІПСО, яке мандрує по Європі. Це теж дуже велика робота. Просто знайдіть те, чим ви будете робити користь українській армії і Україні. Ну, давайте тоді я скажу. Моє звернення буде: просто не будьте байдужими. Приклад в Празі показав, що навіть незважаючи на мітинг, ми дуже сильна нація. І приємно, коли люди, незважаючи на те, що перед входом стоїть дуже багато проросійських людей, проходять крізь цей мітинг з великим серцем. Тому буду радий всіх бачити, хто зможе і приєднається до нас на нашому двіжі останньому в Європі. І хочу сказати, що Вільнюс, напевно, одне з тих міст, яке, ну, просто живе Україною. Я не знаю, чи помітили ви на третьому році війни, скільки багато тут українських прапорів. Коли ми приїхали сюди з блокади у 22-му році, в мене було таке відчуття, що тут України більше, ніж в Україні. Правда. І кожен житель столиці, без перебільшення, він прийняв цю війну як свою. Тому бажаю такого відчуття серця цього міста, щоб вас почули, щоб ці зусилля, які ви вкладаєте зараз, вони не були марними. Просто по-людськи, спасибі вам, велике спасибі за те, що ви робите. Кожен. Я можу губитися, такий запис у мене вперше, чесно кажу, хоча я на радіо працюю понад 25 років. Особисто для мене це великий подарунок, тому що в мене день народження. Вітаємо! Напросилися, дякую. Я просто відклала сьогодні всі справи, і сьогодні мій день народження з 3-ю штурмовою. Спасибі вам за відвертість, за різкість, за правдивість,
за вашу щирість. Слава Україні! Героям слава! Нас не злякають білі страхи, всі важкі часи. Наш спадок спільний, спільний шлях завжди дає нам сил. За землю, що у нас одна, і вітчизну, і сім'ю. Нам жодна битва не страшна, в одному ми строю. Всі, хто померли за волю, назавжди живі. Їх перемоги у кожного серці навік. Бо свобода в нас в крові, ми з давнини йдемо разом. Пліч-о-пліч, як брати, і нам вдається у крові свободу зберегти. Нас не скорив терор імперій, і світ нас не зламав. Бо гідність і свобода – то найбільший наш скарб. Не жулім байни, і як із сумку миє Citroёn. Тикс є бує на ленти, сирв'є на скаля слоукс. Кого тужеме, ірнаму, стоке вендредене. Колгунські вдані, мас прангусто, весим на шале. Тіка з ковою, уж власник і восем живе. Крипав жолєпс носи, дам дупа кілсі у варбе. Неспорний останок, ей нам на карту, проловити статин. Вірнеси шмоком на крою, лайсве обін. Музня поможь ти, хто єдитра, терористик трендіст. Для сторума не двася, ніж саурошетист. Це була передача «Українська хвиля». Її завершила спільна композиція українського гурту «Тарута» та литовського «Жалварініс» «Разом до перемоги». До ефіру передачу підготували і провели журналісти Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Соната Ядявичення. Зустрінемося з вами, друзі, як завжди, наступної суботи о 14:30. Також слухайте «Українську хвилю» в будь-який зручний для вас час в радіотеці на сайті lrt.lt.